Ще 10 об'єктів культурної спадщини місцевого значення, розташованих у Миколаєві, внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Наказ про це розміщений на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України. Документ датований 6 лютого. Головний спеціаліст управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації Владислав Довбня каже, до реєстру ще потрібно внести 3900 об'єктів в області. Ця робота ведеться згідно із законом про охорону культурної спадщини, прийнятим у 2000 році. Під час утворення цієї електронної бази даних Державного реєстру, який буде частиною національної інфраструктури геопросторових даних, цей пам'ятник буде відображатися у цьому реєстрі, у цій інформаційній базі, де, зокрема, ну це вже забігаючи далеко наперед, коли вона буде працювати, громадяни зможуть отримувати інформацію, офіційні витяги буде формувати їм ця система. Ну і, звичайно, там буде зберігатися інформація і про зони охорони, ну і все, що стосується пам'ятки. Також, каже Владислав Довбня, лише після внесення пам'ятки до Держреєстру можна змінити назву об'єкту або статус з місцевого значення на національного. Серед 10 пам'яток, внесених до реєстру у лютому 2024 року, низка історичних будинків у центрі Миколаєва, мармурові леви, що розташовані на вході до Каштанового скверу. Наймасштабніший з цих об'єктів – пам'ятка археології городища «Дикий сад». Керівник досліджень городища Кирило Горбенко розповів, що це поселення існувало близько 250 років, в останній чверті другого тисячоліття до нової ери. Кирило Горбенко говорить, внесення до Державного реєстру фіксує правильну назву – городище укріплене поселення, а також сприяє збереженню та розвитку пам'ятки. Це дозволяє, по-перше, охороняти цей об'єкт, тобто він знаходиться під охороною держави. І, по-друге, це дає можливість виготовити нарешті облікову документацію, щоб її статус був підтвердженим, визначеними межами, описом об'єктів. 2 роки з початку повномасштабної війни дослідження пам'ятки не проводилися, каже Кирило Горбенко. Цього літа планують відновити роботи у Дикому саду силами археологічної лабораторії Чорноморського національного університету імені Петра Могили, а також волонтерів. У перспективі, говорить археолог, потрібно створити тут музей під відкритим небом. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.